У Британії телевізійників вже починають готувати на випадок смерті королеви Єлизавети ІІ, якій зараз 85 років. Для тренінгів навчальний коледж журналістики BBC записав відеоуроки, де ведучий говорить про смерть Єлизавети. Відразу після оголошення сумної звістки на екранах з'явиться портрет королеви і зіграє державний гімн. На час похорону монарха BBC скасує всі розважальні програми та комедійні шоу. Телекомпанії вирішили заздалегідь підготуватися до трагічної події після інциденту майже десятирічної давнини, коли під час оголошення про смерть королеви матері Єлизавети ведучий BBC був одягнений невідповідно. Після цього британська телекомпанія отримала шквал критики.